тоді ти починай. Ми ж були вже у Вінниці в минулому сезоні. Університет відмовився приймати правила гри окупантів. Бонус. Незвично, певно, для вас професія, але дуже важлива – це хіміки. Я стою таємним агентом. Не чисто шурму дорого. Там нема шафи. Унікальним власником Вінницької гондоли Це будинок побуту ювілейний та будинок офіцерів. Так, а що ми тут робимо? Ми ж були вже у Вінниці в минулому сезоні. Всім привіт! Це знову Універчек. Це ж було вже. Але ж фонтани ми не побачили. Але спочатку університет. І який ж університет на цей раз? Донецький національний університет імені Стуса. Так. Я нічого не плутаю. У 2014 році цей університет переїхав з окупованого Донецька до Вінниці. Що, йдемо знайомитися? Пішли. Донецький національний університет імені Василя Стуса у своєму регіоні був дуже потужним вишом. 11 корпусів, 13 тисяч студентів, 9 факультетів і навіть у 2011 році посів 9-те місце серед найкращих університетів України. Але, на жаль, у 2014 році все змінилось. Бойовики наказали зняти українські прапори з корпусів та представили нового ректора. Університет відмовився приймати правила гри окупантів. І вже в жовтні 2014 року сюди, до Вінниці, приїхали перші співробітники університету і почали облаштовуватись на новому місці. Донецький національний університет імені Василя Стуса входить у топ-10 кращих класичних університетів України та є провідним вишем Вінниці та Вінницької області. Історія навчального закладу налічує понад 85 років. Після захоплення адмінбудівель та гуртожитків університету в Донецьку збройними угрупуваннями, так званими ДНР, університет здійснив релокацію. Йдемо дивитися, як же облаштувався виш на новому місці у новому місті. Привіт, Надя, Лера. Привіт, приємно. Сашко. Приємно. Надія Шафранська, 3-й курс, спеціальність право, юридичний факультет, з міста Вінниця. Працює в університеті, мріє стати адвокатом. Ну, насправді, я то бував в Донецьку багато, і я пам'ятаю, що в Донецьку була назва така неофіційна «Місто мільйона троянд». Це троянда ж символ Донецька, я так розумію, чи? Так, звичайно. Співробітники вишу вирішили зробити такий подарунок, якби на подяку Вінниці від Донецьку, щоб залишити тут пам'ятку. Є така традиція, що Донецький університет, перші курси, які вступають, вони висаджують свої кущики троянд перед, тут на клумбі перед Донецьким університетом. На пам'ять про наш проєкт ми вирішили з Руською від Універчика посадити теж троянду на цій клумбі, що буде символічно, щоб не забували, що у нас тут відбувалися зйомки. От тепер у нас все готово. І сподіваємося, що в нас все вродить. Ну, а тепер бонус. Вітаю вас в нашому головному корпусі. Прикольно. Як ви думаєте, яке раніше тут було приміщення до нашого університету? Інший університет, напевно, що. Може, лікарня? Лікарня. Схоже на лікарню, типу. Тут був завод «Кристал». Тут багато коридорчиків, в яких, в принципі, можна повністю запутатися, якщо не знати, куди йти. Але ви класно тут це зробили, слухайте. Ну, в скількох універах я була, муралів в коридорах я ще не бачила. У 17-му році університет, скажімо так, започаткував такий конкурс, тобто був оголошений
там, де усі, і студенти, і викладачі, і просто якісь художники могли створити свою ідею ескізу і відтворити на цих стінах. Ну, власне, ось так виглядає аудиторія, лабораторія у хіміків. Це, до речі, спойлер, яку професію ми сьогодні вам покажемо. Але про це пізніше. Зараз ми хотіли б вам розповісти про те, власне, як відбувався сам переїзд з Донецька до Вінниці. Ну і найкраще про це можуть розповісти викладачі, які це все пережили. Наталя, доброго дня. Доброго дня. Наталя Леонова, доцент кафедри неорганічної, органічної та аналітичної хімії. Фух, ледь виговорила. З Донецька. Закінчила хімічний факультет Донецького національного університету. Мріє про закінчення війни і повернення додому. А розкажіть, будь ласка, як ви приїжджали? Чи було складно? Як пройшов процес адаптації? Ну, переїжджати взагалі було складно в той час, і спочатку переїхала невелика кількість викладачів і невелика кількість студентів сюди до Вінниці. І у нас не було приміщень. І, власне, перше приміщення, яке надавали нам для роботи, це було вже велике приміщення колишнього заводу «Кристал». Але ви не уявляєте, як воно взагалі виглядало, тому що спочатку, коли ми заходили в ці приміщення, тут не було ні парт, ні оцих всіх столів, що ви бачите, абсолютно нічого. І таким чином досить довго у нас все це відбувалося, досить довго ми розпочинали свій навчальний процес тут. А що це за хімічні шоу, про які знає вся Вінниця? Ні для кого не секрет, що природничі науки вони взагалі не користуються попитом серед школярів. Тому ми зі студентами подумали, яким чином ми можемо все ж таки запропонувати щось цікаве, щоб зацікавити студентів саме хімією і хімічним факультетом. Наше шоу вони не лише носять науково-популяризаційний характер. Ми з цим шоу їздимо по дитячих будинках. А зараз, дивлячись на ту ситуацію, яка склалася в країні, ми дуже багато свого часу приділяємо саме дітям-переселенців. Ми не могли пройти повз такої крутої активності та теж долучилися до хімічного шоу для внутрішньо переміщених дітей. Дуже сильна та крута ідея. До речі, хімічний – один із 6 факультетів університету. Окрім того, є філологія, історія, психологія та інші. Класно, що школярам відкривають хімію з зовсім іншого боку і таким чином заохочують вступати на хіміків. Аж 2-0. Чи важко до вас вступити? Який прохідний бал? Зараз, як Донецький, він популяризовується, тобто про нього дізнається більше людей, і через те прохідний бал росте, і кількість бюджетних місць воно знижується. Тобто цього року їх було наче в половину менше, ніж в попередньому році. Ми неодноразово чули, що у вас дуже високий рівень навчання, але що саме ти в це вкладаєш? Ну, по-перше, так, як я казала, це попередній викладацький склад. На будь-якому факультеті забезпечений високий рівень викладачів. Друге, це те, що в університет можна працевлаштуватися. І можеш там лаборантом, наприклад, бути в університеті, отримувати зарплату за це. Я зараз також працюю Вже на 3-му курсі? Да, в університеті. От я фахівець. Ось, тобто я так можу спільно робити і виконувати обов'язки голови студради, і також займатися університетськими справами. Це наша вже постійна рубрика «Професія». Чек! І сьогодні ми розберемо дуже цікаву, незвичну, певно, для вас професію, але дуже важлива – це хіміки. Ну, власне, всі думають, що хіміки – це дуже вузька спеціалізація, вони зазвичай працюють в науковій галузі. Але ж ні, на більшості підприємств фармацевтичної, аграрної, косметологічної галузі є хіміки, і вони там потрібні. Юля, Привіт! дуже приємно. Юлія Сергєєва – старша судова експертка сектору фізико-хімічних досліджень, відділу досліджень матеріалів, речовин і виробів Вінницького науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру. Мрії про те, щоб усі її мрії здійснились. Це твоє робоче місце, правильно? Так, я досліджую об'єкти різної природи з метою дачі відповіді на певні запитання, які призначають суд, слідчий суддя або там слідчий. Наприклад, нам приходить на дослідження речовина невідомого походження.
Типу, якийсь порошок не зрозуміло. Так, Що да, знайшли? невідомого походження. Так, у нас там є обладнання, ми дивимося, вона схожа на якусь вибухову речовину. Зловили, наприклад, злочинців. Так, В них щось знайшли. якісь Плюс там речовини. зброя і так далі. І кажуть, теоретично вам вже дають натяк. Це може бути вибухова речовина. І ви маєте довести, що це вона і є. Так чи ні. Ага. Да. А як це робиться? Можемо подивитися, у нас є прилад, називається молекулярний спектрометр. Так. Він визначає молекулярний склад речовин. Як називається дана речовина? Тринітротолон. Це саме тротил. Да. Тобто ми довели зараз, що це вибухова речовина. Це тротил. як один з етапів того, що дана речовина є. Ми встановили її склад. А те, чи вибухова речовина, чи ні, це у нас є певний метод окремий. Щоб дати вже точний висновок, що це вибухова речовина, це перше наше дослідження, яке ми проводимо, коли нам приходять на дослідження речовини. Зараз Це перше ви перевіряєте, чи вона вибухова. Чи є вибухова. Да. Ти це бачила? Тобто ми щойно дізналися, що це вибухова речовина. А які є плюси і мінуси твоєї професії? Плюси, я вважаю те, що моя робота дуже цікава, і саме цим вона мені подобається. Тому що ти кожен раз дізнаєшся щось нове, відкриваєш щось для себе. А мінуси те, що коли ти пишеш свій висновок, ти все ж таки, це велика відповідальність, тому що це тим чи іншим чином від цього залежить доля якихось людей. Тобто ти фактично як доктор Хаус чи якийсь детектив, тільки в інших, не знаю, тільки в лабораторії, правильно? Так, можна і так сказати, так. Круто. Все, що ми хотіли дізнатися. Тобі дякуємо. Дякую. Дізнатися, що це таке, написати правильний висновок, а ми побігли далі. Донецький університет готує не тільки бакалаврів, а ще й багато магістрів. Я знаю, що Дону мріє повернутися на Донеччину, і саме через це розробив спеціальну програму для магістрів, про яку нам зараз розповість наш гід Дмитро. Десь він тут. Дмитро Гуренко, перший курс магістр, спеціальність управління постконфліктними територіями з Бердянська, який наразі тимчасово окупований. Мріє взяти участь у післявоєнній відбудові України. Привіт, Дмитро. А на якій спеціальності ти навчаєшся і ким ти будеш? Я навчаюся на спеціальності управління постконфліктними територіями. Тобто на деокупованих територіях я буду займатися відновленням інфраструктури, улагодження конфліктів серед населення, залучення інвестицій в дану територію. Піднімати ж бізнес теж потрібно, піднімати економіку потрібно. Території, на жаль, в Україні багато окуповані, і навіть коли вони звільнені, на цих територіях дуже велика кількість проблем. Це і від банальних там речей, себто необхідності розмінування, створити безпеку на цих територіях, до подачі газу, води. І, відповідно, потрібно, щоб ця територія після цього зажила. Чому саме цю спеціальність ти обрав? Я сам з Бердянська родом, який зараз окупований. Україна понад усе! Україна понад усе! Домой! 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 Ще я навчався в Харкові. І Харків теж так досить сильно постраждав від повномасштабного вторгнення. Після окупації Бердянська я твердо зрозумів, що потрібно відновлювати його. Як мінімум 10, 15, 20 років роботи у вас точно буде багато. Власне, я тобі дякую за твій вибір, тому що ти дуже крутий приклад нашого молодого покоління, в яке я особисто дуже вірю. І не сумніваюся, що саме такі люди будуть відновлювати і відновлять Україну, і виведуть її на новий щабель. На жаль, класичного їжа чек у нас сьогодні в Дону не буде, тому що шкода, але головна їдальня не пережила карантин. Але студенти нам порадили просто культове місце в Вінниці. Це ринок Урожай, де, кажуть, є найсмачніша шаурма. Тому ми вирішили зробити тест-драйв вінницької шаурми. І ви знаєте, ми помітили, що коли ми підходимо з камерами, нам роблять більші порції, викладають там якісь, може, свіжіше м'ясо, тому ми зробимо це таємно. Тому я стою таємним агентом, куплю нам шаурму, ми глянемо, чи дійсно вона така тут смачна, як кажуть.
Ну що, давай, успіхів тобі, таємний агенте. Я буду чекати тебе там. Йдемо шукати шаурму. Добрий день. Можна шаурму замовити? Давайте, звичайно. Скільки вона буде коштувати? 85. Ага, давайте. Тепер у мене 2 шаурми. Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб. Нам залишилась ще 3. На 4 не вистачило грошей. Нині їсти шаурму дорого. Смачного, гарного дня вам. Дякую. Ого. Тут такого розміру шаурма, що я не розумію, чого 160 гривень. Ну, ви просто гляньте різницю. Вдвічі більше. Даже в пакет не влазить. Це був прямий репортаж з ринку Урожай. Підемо куштувати шаурму разом. Принесла товар. Принесли. Ділись. Навіть 3. По цінам. 160 гривень. Що? Шаурма 160 гривень? Я теж так здивувалась. Вінниця не дешеве місто. Це середня, до речі. Без подвійного сира і просто курка. А що за ціни на Я шаурму? не знаю. Ось ця коштувала. Ну, вона, правда, довга, як моє життя. Так, оця коштувала найдешевше, це 85. Класична з куркою маленька. Пробуємо її спочатку. А ця коштувала 120, тому що тут подвійний сир і телятина. У мене середній. Але в мене, до речі, в термопакеті. На 85 гривень, на найдешевшу, вона непогана. А тобі що? Ця 120. Непогано. Мені сподобалось. Ну, а тепер королева шаурм. Вартуємо на 160 гривень чи ні? Ну, там і картопля, і капуста, Ну да, спробую. і курка, але вона суховата. Це дуже дивно. І картопля, і капуста, ніякого соусу немає. Ну, мій переможець ось ця за 120, вона дійсно непогана, і гарна шаурма. Їжачак, гаси, бо я вже брудний, ми будемо їсти. Камеру виключайте, якщо їсте. Пап, ти дивився взагалі в календар? Так. А в чому тоді робимо в листопаді на пляжі? Те, що зазвичай тут роблять студенти Донну. Це Грають в пляжний волейбол. Холодно, реально. Це спортчек. Біжи, грійся, а я пограю. Ну що, зіграємо чи ні? Що? Куди ти в мене? Чекай. У власності університету немає власних навчальних корпусів, гуртожитків та спортивної бази. Проте через мережу партнерства Донну імені Василя Стуса здійснює оренду спортивних залів, відкритих спортивних майданчиків для проведення тренувань та змагань. А також використовуються відкриті спортивні майданчики у Вінниці. Як зараз, наприклад. Враховуючи те, що Донну переселенець, університету немає своїх гуртожитків, на жаль. Але за домовленістю студенти університету проживають в гуртожитках інших університетів або або в хостелах приватного типу. До речі, нам студенти сказали, що тут найкращі умови. Тому пропоную піти глянути. це є наш хостел. Угу. Привіт, Лера. Мар'яна, дуже приємно. Мар'яна, дуже приємно. Мар'яна Козар, 3-й курс, навчається на фахівця з розробки програмного забезпечення. Приїхала з міста Гайсин, Вінницька область. Працює на ЗК касиром. Мріє стати сеньор-розробником у своїй справі. Слухай, а далеченько від університету скільки добиратися туди? Ну, дивіться, тут можна скоротити через Вишенське озеро пішечком. Хвилин 20. А транспорт? Добиратися, до годинки приблизно. Це треба на трамвай або тролейбусом. Так, щоб попасти в мою кімнату, потрібно перейти через кухню. Ми почнемо з кухні. Так, це наш стіл, всі дружньо снідають, обідають, вечеряють. Так, також є 2 робочих плити кухонних. Кожні комфорки працюють. А духовки? А духові печі, на жаль, не працюють. Це якась стандартна ситуація в гуртожитках. Ніколи не працюють духові печі. О, ні,
Один раз працювала десь. Це великий холодильничок. Тут можна побачити все, що заманеться, крім алкоголю. Жарт. Глянемо, вау! Нічого собі холодильник. Таке Це почуття, якщо що не ніби- пиво, це олія. Це олія, все нормально. Таке почуття, ніби ми потрапили, знаєш, на кухню ресторану якогось, то що великий холодильник, столи такого типу. Є щось, витяжка. Ось у нас тут такий невеличкий коридорчик. У нас так начебто, якщо порівняти весь гуртожиток, то у нас начебто окрема хата. Тут коридор ще використовують для інших склад. речей, да, для складу. Ну, воно не заважає, тому нам вистачає наша кімната. Так, О. велком в мою кімнату. Ого. Місця вагон. А скільки ви платите в місяць? Може бути 4-5 в кімнаті, є ще більші кімнати. Там 1600 оплачується. А там, де є двомісний, є одне місце ще, то там платиться 200. Нам сказали, що це хостел фактично, а дешево для хостелу? Це за місяць? Так, це за місяць. Колись тут був просто ангар, побудували хостел, і так як Донецький університет є переселенцем, вони орендують цей хостел під гуртожиток приватний. Тому тут так все складено. Класно вийшли з ситуації, молодці. Ну, є де попрацювати, повчитися. Раз, два, 3 місця у вас, ти бачу, Так, да? 3. На 4, ну, ділитися. Там нам вистачає. У вас велика шафа, насправді це рідкість для гуртожитків. Сюрприз? Так. Можна глянути? Можна відкрити, так. Там нема шафи. Там всі. Серйозно? Казкова Нарнія знову запрошує до пригод. А де ви зберігаєте речі? Тут ж немає ваших речей. В кожному ліжку там пристосовано Шафи під? Так, шафа під. Так, тому Але все ж там мало місця, вона ж не глибока. Ні, ну не знаю, нам вистачає місця. Наскільки я знаю, ти до цього хостелу жила в гуртожитку? Так, в державному. Державному. Теж домовився з кимось, так? Де це було? Це від корпоративного інституту. І де краще? Для державного гуртожитка також непогані умови. А яка ціна була? Там було 600 на той час, коли я проживала. Там також були комфортні умови. Але, звичайно, не було пральної машинки, чи мікроволновки, чи вай-фаю. Ну, кімнати там трішки менші. Місця там менше. Тут кімнати Для більше, гуртожитка так. місця, вибачте, можна грати в футбол. Так, покажу тобі один із туалетів. Це туалет тільки наш, для нашої кімнати. Інші сюди не ходять, Тільки тільки ваші ваші. не ходять, тільки наша Один кімната. туалет на 4 це дуже добре. Це Легші йдемо умови. всередину. Ну, слухай, у вас тут чистенько, досить такі. Ну і видно, що дівчата прибирають. Молодці, молодці. Але в мене є питання: де ваша душова кабіна, де ви миєтесь, тому що я її тут не знайшла. Душ нам потрібно спершу вийти з цієї частини гуртожитку і зайти в інший. Прямо через вулицю? Так, через вулицю. Він в іншому корпусі? Так. Треба перевірити, як живуть хлопці. Привіт! Хлопці? О, добрий день. Заходимо. Давай, Пітюню. Скільки у вас тут живе? Привіт. Нас тут 4. Їй це здається, що це сходи нагору. А це якась конструкція. Та дуже подібно на те, що ми бачили зараз, тільки трошечки у вас така перестановочка інша. Але чисто. Так, менша кімната, ніж дівчат, так? Чого не вистачає в гуртожитку? Та, в принципі, все є, нам тут комфортно живеться, навіть дуже непогано. Так? Яка ціна? 2100 гривень. 2100. А чому там 1600? Бо, як ви бачите, тут умови трошки кращі, тут менше людей у кімнаті. Плюс у нас є, можна так Тут сказати, рахується як душ, туалет, свій і наш туалет. душ це як наш. А, просто у вас душ на території. Гарного навчання. Спасибо. Дякую. Вашій мамі за вас соромно не буде. Насправді ми переходили секунд 5, тому що це сусідні двері, це прям поруч. Я так розумію, це душ. Так, це душ. Я бачу, ну, душ рожевого кольору. Все окей. Чи є гаряча вода, чи вона зникає? Щоб гаряча, холодна вода перетворилась в гарячу, її потрібно підігріти. Ні, вона є постійно, тому що в нас бойлер. Угу. У нас є своє опалення і гаряча вода є постійно. Але ну бойлер тож на 5 людей, а вас багато. Чи вистачає води? Так, всім? достатньо, немає ніколи черги, тому всім достатньо води. Реально немає черги? Ні, ніколи немає. Це ще одна частина гуртожитку, це наша така зона для відпочинку, Привіт, диванчик. дівчата. Привіт. А ми до вас підсадимо. Ви не проти? Тусуєтесь? А як відбувається вибір між тим, де жити? В звичайних гуртожитках чи тут? Це хтось там вирішує, конкурс чи як? Ні, конкурсу немає на нашому сайті. На сайті університету є детальна інформація про гуртожитки, там є адреса, можна приїхати оглянути, комендант вам це покаже, розкаже за ціну. Є державні гуртожитки, так є приватні, як у нас.
Тобто, це хто вже вибирає альтернативу, кому де зручно. Дякуємо, дівчата. Дякую, Мар'яна. Ми поїхали далі. А ми на сторінці Pedan Education розглядаємо різні професії, робимо дуже корисні ефіри та створюємо крутий молодіжний вайб. Го з нами, скануй та підписуйся. Окрім того, щоб показати Донецький університет, ми приїхали в Вінницю закрити гештальт та побачити фонтани, бо минулого року так і не вийшло. Фонтани працюють не завжди, ми приїхали восени і вони зараз, як бачите, не функціонують. Так, це дійсно одна із найяскравіших та найвідоміших візитівок Вінниці. Так, але, по-моєму, вони знову не працюють. Так, ти не засмучуйся. Переїдемо вже в Вінницю після нашої перемоги, коли фонтани запрацюють. Та я ж не собі, я ж хотів нашим глядачам показати, що у нас в Вінниці не гірше, ніж в Барселоні чи в Батумі з їхніми співаючими фонтанами. Що, не клює? Та й мені не фартить, бачиш, з цими фонтанами. Покажемо, що в Україні не гірше, ніж в Венеції. В сенсі? Тому що у нас зараз місто. Чек! Сьогодні ми вас познайомимо з унікальним власником Вінницької гондоли. Він, до речі, єдиний гондольєр у цьому місті. Його звати Віталій. Власне, я взагалі в шоці, що в Вінниці є гондола, є гондольєр. І на моєму віку це єдиний український гондольєр, якого я знаю. Привіт, Віталію. Привіт. Віталій Гуменюк. Гондольєр, керує сімейним бізнесом. Мріє про перемогу, щоб ми забули про пандемію, а також побудувати багато гондол і відкрити школу гондольєрів. Ну що, покатаємося на гондолі? Так, звичайно. До речі, я знаю, що про цю гондолу є цікава історія, зараз дізнаєтеся. Я знаю, що, по-перше, в гондоли цієї є назва, і дуже романтична, якщо я не помиляюсь, Джульєта. Так. І є цікава історія її появи в Вінниці, тому що де Вінниця, де гондольєри, і в мене щось не складається. Батько моєї мами, тобто мій дідусь Іван, побудував цю лодку. Але так як на той момент він хотів зробити пропозицію моїй бабусі, він її зробив у формі гондоли, назвав її Джульєта. І знаю, що пропозицію про одруження він своїй майбутній нареченій моїй бабусі зробив саме на ній. Вартість, наскільки я розумію, Віталію, гривень 500, правильно? Так, 500 гривень 40 хвилин. Ну, для романтичного побачення це дуже класно. Я бачу, сюди можна з собою взяти щось перекусити. Ну і цікаві історії від гондольєра Віталія, це дещо неймовірне. Ну що, водну екскурсію по Вінниці ми вже влаштували. Підемо погуляємо по місту. Ти живеш в якомусь загубленому світі такому. Вінниці. В минулому сезоні ми приїхали у Вінницю на початку зими, було холодно, сиро, а цього разу нам пощастило. Зараз листопад, осінь, красиво, і ми, чесно, змінили трошки свою думку про Вінницю, вона зовсім відкрилась по-іншому. Подивіться на ці кольори. Власне, щодо Вінниці, то це дуже комфортне, затишне місто. В центрі є і піша зона, і сквери, дуже багато зелені. Ну і, звісно, Південний Буг додає родзинки. Ну, напевно, що всі ці фактори недарма виводили Вінницю на перше місце в рейтингу найкомфортніших для проживання міст України. Вінниця – місто рекордів. Свого часу тут робили найменше в країні оригамі, найбільший герб з людей, наймасовіший дитячий шаховий турнір, найдовший млинець і ще багато інших Саме в Вінниці зареєстрований найтриваліший в Україні шлюб понад 70 років разом. Вінниця – місто, яке дбає про планету. Воно першим в Україні отримало європейську енергетичну відзнаку. Зрештою, це просто дуже красиве і доглянуте місто, в якому комфортно жити, вчитись і відпочивати. Україна краса, Україна краса, починається з кожного з нас, з кожного з нас, починається з кожного з нас, з кожного з нас. Повторю ще сотні раз, Україна краса, починається з кожного з нас. А коли, якщо не зараз, Україна краса, починається з кожного з нас. Це їжа. Чек. Сьогодні ми прийшли в дуже цікавий заклад.
Це історичний паб-ресторація, називається «Кінь у протигазі». Присвячений початку ХХ століття, коли Вінниця неодноразово ставала столицею Української Народної Республіки. Сідайте, будь ласка. До речі, цікавий факт, що у Першу світову війну дійсно на коней вдягали протигази, тому що так їх захищали від хімічних атак. Тому назва неспроста. А тепер переходимо до їжі. Такої подачі вареників я ще не бачив. В чому прикол, що за дискотека варенична? Ну, це не просто вареники, тут мікс вареників, і ми маємо спробувати вгадати, з чим вони. У мене там картопля є. У мене м'ясо. А ну. Капуста. Свинина. Ну що, тепер по десертному? Вишня. І це смачно, прикольно. І порція вареників коштує 114 гривень. Ти який? Я не їлась, дякую. Це гарна в мене донька. З тобою в ресторани ходити одне задоволення. Звісно, ми не могли пройти повз це місце. Це будинок побуту ювілейний та будинок офіцерів. Саме сюди 14 липня прилетіли російські крилаті ракети «Калібр». На жаль, загинули 24 людини. Серед них студентка Донецького національного університету. Вічна пам'ять всім загиблим. Висновки будуть про Донецький національний університет імені Василя Стуса. Пап. Так, я є. Перша категорія – територія. Ми вже розповідали про те, що Донецький національний університет є релокованим. Він в 2014 році переїхав до Вінниці. Тому в них немає як такого свого студмістечка. В них є лише 3 корпуси. Один з них ми вам показали. Він знаходиться на території старого заводу, але він складається з 7 поверхів і, на нашу думку, місця там предостатньо. Ми показували у випуску, як було до ремонту, і після видно, що і викладачі, студенти, люди, які переїхали з Донецька, вклали свої зусилля, душу в ремонт і облаштувалися на новому місці. За це респект. Навчання. Вагомим показником є те, що в Донецький університет вступають абітурієнти з різних міст України. З кожним роком він стає все більш популярним серед школярів. Студенти нам розповіли про потужних, вимогливих викладачів. І взагалі сказали, що навчатися не так вже й легко, а також там високий прохідний бал. Але вони всі навчаються в онлайні, і тільки перший курс виходить на 1 місяць в офлайн. А ще дорогий контракт. Насправді близько 30 тисяч гривень, це дорого. Ми побачили круту співпрацю між студентами і викладачами на прикладі хімічного шоу. Це дуже круто. Продовжуємо і говоримо про гуртожиток. Власне, у Дону немає своїх гуртожитків, і тому у вас є 2 варіанти. Перший – це заселитись в державний гуртожиток, про який домовляється університет з іншими університетами. Це є дешевшим варіантом. Або ви можете заїхати в приватний хостел. Цей варіант є дорожчим, але ми перевірили умови, там все добре, туалет, душ, кімнати – все в хорошому стані. Мені подобається, що є альтернатива вибору. Тобто ви можете обрати гуртожиток на ваш смак і на ваші фінансові можливості. Ком'юніті. У них дуже активне студентське життя, як ми побачили, і парламент студентський, дебюти першокурсників, різні заходи. Видно, що їм там не нудно. І викладачі, і студенти дуже активно беруть участь в житті міста. Це можна побачити в деталях. Наприклад, перед центральним корпусом вони поставили пам'ятник Троянді, як символу Донецька. Часто вони роблять різні заходи в дитячих будинках. Ми побачили сьогодні хімічне шоу для дітей-переселенців. Ну що, переходимо до вражень про місто Вінниця.
Власне, я нагадую вам, що Вінниця входила до списку найкомфортніших для життя міст в Україні. І це не дарма, тому що насправді це велике місто, і тут є все. І парки, і сквери, і торгівельні центри, навіть шопінг-мол. Ну, для життя є точно все. Так, нам дуже пощастило цього разу з погодою, але не пощастило з фонтанами. Тут дійсно прикольний пішохідний центр, де можна погуляти. А ще великим плюсом є річка. Але ціни досить такі високі. Дуже подібні до київських. Інколи оренда квартири може бути на рівні з Києвом. Я не забуду вареники по 114 гривень і шаурму за 160. Справді, дійсно, мені здалося, що для обласного центру тут дорого. Ми будемо завершувати наш випуск. Підписуйтесь на наші інстаграми. Це Pedanus, Pedan Lera і обов'язково Pedan Education. Адже там буде дуже багато корисної інформації для абітурієнтів і не тільки. Ну і бонусом у нас є TikTok, Універчек. Не забувайте про нього, там багато трендів і вирізок з наших зйомок, яких немає в випусках. А тепер запитання. Власне, ми розіграємо наш мерч традиційно. Серед тих, хто правильно відповість на запитання, рендомно в коментарях оберемо переможця. Запитання таке. Я придумав. Як називалась гондола, на якій ми сьогодні каталися в Вінниці? Зараз ми закінчимо, ви будете перемотувати, шукати, відповідати. І я бажаю вам успіхів. Давай прощатись. Давай прощатись. Ми вам дякуємо за цей випуск. А чого нас атакує командочка? Ей, командочка, ви що? Це що таке? Так, все. До зустрічі!